Від Путіна цікаві довірені обличчя. Диктатор у паніці намагається врятувати ситуацію. Утім найбільше боїться потрапити за ґрати на Росії. Розкрили справжню причину того, чому Путін не їде в Африку. Друзі, сьогодні поговоримо про те, чим бункерний до смерті налякав пропагандистів і чому головні імена зі списку любітелі рускава міра не можуть спокійно спати після промови Путіна. Все це, це розповімо вам у нашому свіжому новому випуску огляду російської пропаганди. Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Полетіли, Путін підняв на вуха усю зграю пропагандистів у своїй черговій, не іначе як історичній промові, а в нього усі промови історичні. Звісно ж, Путін знову почав відпускати жарти, розповідати про правильний патріотизм і про свободу слова, яка існує звичайно ж тільки в Росії. Але перше і найважливіше, про що ми за вами будемо говорити, це повернення риторики Путіна років так на 20 тому. Отже, цитуємо. Ігра должна допомагати человеку развиваться, допомагати найти себе, должна допомагати воспитывать человека і в рамках общечеловеческих ценностей, і в рамках патриотизма. в хорошому смысле слова, не квасного, кінець цитати. А зараз, друзі, на прикладі реакції прихильників русського міру, я поясню, що не так з промовою диктатора: Холмогоров, це той, що публіцист і псевдоісторик, а по факту простий пропагандист. Запереживав, що його такими темпами викреслять зі списків патріотів. І тоді йому зраднику теж доведеться тікати з Московії. А так хотілося ще парочку тройку, знаєте, брехливих книжечок написати про історію русських земель. Ех, Боже, ну ладно, давайте цитуватиме. Больше всего мене пугает сплиття терміну общочоловіческих ценності із дегенеративного словаря даже не нульових, а девяностых. Этот оборот наоборот, давно вже забыли. І вдруг, добрий вечір. Впрочем, разделение патриотизма на некий настоящий и некий ненастоящий, квасной, пугает еще больше. Как бы ни оказалось, что настоящая опресночная патриотка не майор Исенбаева, а квасные патриоты все мы. Кинуть цитаты. Про Исенбаева, друзья, до речи, мы також поговорим, но с згодом. Правильно, Коломогоров почав переживати за статус. Насправді, якщо повернутися до історії, яку так любить пропагандист, то можна згадати, що в часи Савка, до якого вся Росія прагне повернутися усім своїм нутром, ти міг перетворитися з патріота на зрадника на нарах просто за один вечір, за одненький машина була налагоджена, доноси, стукачі. Ну а потім і чорна волга під вікном. Обов'язково вночі і всі твої заслуги перед отечеством дуже швидко перетворювалися на протокол, який тебе обвинувачує. Ну а як ви хотіли? З Радянського Союзу тільки колбасу за 2,20 повернути, а всього іншого вам не треба, та ні, ні розумнички. Приймайте у повному обсязі, ще й починаючи далеко не з ковбаси, а відразу з гайок і репресій. Але переживає за своє положення не тільки Халмагоров. Знавці, які розуміють, до чого веде Путін у своїх промовах. Про силы и дуже Швидко. Еркин Стрелков також высловил свои занепокоиния. Просветуем его. Про квасной патриотизм. Это как раз понятно. Любишь Путина, поддерживаешь его во всех начинаниях, уважаешь его незаменимых соратников, значит патриот не квасной настоящий. Любишь Россию и осмеливаешься критиковать действия Рома Абрамовича или Мединского или других уважаемых доверенных людей президента. Вот это уже квасной с намеком на возможность интереса со стороны Центра Э. І УЗКС ФСБ Росії. Кінець цитати беззубого. Таким чином, а саме усвідомленням реальності і її озвученням, терорист морально налаштовується щонайменше на арешт. Але щось призменшує свої досягнення. Вже і про Путіна ні слова. А тільки вчора, пам'ятаєте, розказував, який він убогий, який він боягуз, яка воно нікчема, яка бездарність. А сьогодні вже щось якось вже не, не те. Настрій не такий, чи що? Хоча, знаєте, Гіркін. Висловив свою недовіру до того, який з Путіні виступав цього разу. А на сумніви, його наштовхнула фраза Бункерного про общіловічські цінності. Такі визначення від Путіна в цілому усім смішно чути, але безумість зробив свій висновок, друзі. У нього путіни поділені по секторам. Хтось грізний і рішучий, хоча такого я не пам'ятаю. А інші безхреметні і соціальні, ті, які в НАТО підцілують дітей. Давайте цитувати. Я что-то не понял, Пыжевин. Это какой из Путиных на этот раз выступал? Наверное, по ошибке перепутали и выпустили того, которого уважаемые киевские и дорогие западные партнеры все время надувают и за нос водят пытая и ВИН. И он так привык к этому, что никак перестроиться не может. А то давненько что-то о приверженности к общечеловеческим ценностям нам лицо отдаленное напоминающее президента не рассказывало киноцитаты. Ну, хто зна, хто зна. Самі там розбирайтеся зі своїми десятками цих президентів, блазнів, двійників. Але де ж та версія Путіна, яка трясеться за своє життя, саджає усіх на двотижневий карантин і боїться зробити крок на зустріч Газі. До речі, він же так і не наважився поїхати на свій Брікс. Ви знаєте? Слухайте, ну, що не країна, то якісь суцільні вороги. Приїжджають до нього, розповідають, які вони друзі. Це я, до речі, про, афра... про африканців. А потім. На тобі, ми не можемо вам гарантувати безпеку. Ну тоді сиди, як ув'язаний, підключайся до Zoom, розмовляй з ними там. Боже, це якесь стадовисько просто. А крику, скільки було, що вони нічого не бояться, що всі міжнародні рішення для них це порожній звук. Ну, як бачимо, не так все і однозначно. Адже по факту арештант сидить у себе на території і не може виїхати туди, куди йому не дозволяють. Вот і все. Поки авторитет і безстрашна картинка Путіна руйнується просто на очах росіян. Пропагандистська машина намагається повернути билую мощь. На федеральних каналах псевдоексперти піною буквально з рота розповідають, що насправді Путін не поїде на саміт зовсім з іншої причини. Взагалі, не через страх бути заарештованим, і не через ніж в спину е, від Африки, а все через те, що російські спецслужби повідомили секретну інформацію. І ось про що вони дізналися: увага. Про Бріксу зовсім коротко скажу. Путин не полетел, потому что есть опасность того, что американцы-британцы будут сбивать. Им было заранее известно. Они подговорили вице-президента ЮАР, который на самом деле не подчиняется президенту. У него конфликт с президентом ЮАР. И он придумал вот эту пулю, как объяснить, почему Путин не приедет. Потому что я его мог... Драть. Это была Торож... конспирологическая жесть. Коспирологическая... Реклама. Не, правда чистая. Со съезда... Друзья, как вы она ведь с Кобеева не вытребовала от ей маячни и просто зервалась на смех. Ну, таке вигадати, це справді треба б довго думати. Але за це їм, власне, і платять гроші. До речі, на місці пропандистки я би теж задумався, чи не квасний у неї патріотизм. А то щось вона не допрацьовує останнім часом свої бабки. Часто почала розганяти зраду, вимагати якихось відповідей від влади. Ну, якась вона незадоволена останнім часом. А тепер давайте продовжимо про суперпартнерів Путіна. Про суперпартнерів Путіна, які так і хочуть стромити ніж йому у спину. Тільки у вчорашньому випуску нашої пропаганди ми розказували, як в Росії переходять на рейки поняття Чечні, Дагестану і подібних регіонів. Ну, це стосовно того, що голова Мінздраву Росії, пам'ятаєте, так заявив, що жінкам не треба працювати, не треба їм навчатися, але ще треба їм народжувати. І чим раніше починати, тим краще каже він. Ну і про те, що на болотах хочуть заборонити аборти. Але то ми можемо подивитися ось тут. І продовжимо. Тепер новини прийшли зі сторони інших друзів. І соратників Путіна з Ірану. Чому соратників? А тому, що я нагадаю, що не так давно на Росії розповідали, що саме з Ірану вони беруть приклад для наслідування. Адже тепер їх шляхи як країн, що знаходяться під санкціями, пересікаються як ніколи. Тож новина полягає у тому, що іранську актрису засудили до двох, двох років позбавлення волі через, друзі, відсутність хіджабу. Два роки ув'язнення за розпущене волосся. актриса прийшла без хіджабу на кінопоказ, а потім ще насмілилася розмістити розпусні фотографії у себе в соцмережах. Вирок отримав відстрочку відтермінування. А жінка тепер має щотижня відвідувати психолога для лікування цитую, психічного розладу антисімейної особистості. До чого це ти, Юра? Спитаєте ви мене? І яким чином якась іранська актриса стосується російської пропаганди? А це, друзі дуже просто, друзі. Це дуже близько з огляду на те, якими темпами російське керівництво абсолютно безперешкодно і без спротиву своїх власних громадян вводить на законодавчому рівні речі, з якими цивілізований світ бореться вже роками. То те ж саме, що і цю іранську актрису чекає на росіян. І справа не в хіджабі тут абсолютно, а у волевиявленні народу, якого вже і так немає. А чим далі, тим гірше. Зараз лише тюремні терміни далі. Піддивляться у Ірану, як у старшого брата, і піде робота з психологами. А якщо бути точнішими, то з неугодними. будуть просто наглухо закриватися двері психіатричних лікарень. От і все. Ось що робить поступова пропагандистська крапельниця. Друзі, це усвідомлюють навіть самі росіяни. Не всі. Але ті, які потрапляють у зону ризику, абсолютно точно. Наприклад, Красовський. Усім відомо, з якими особливостями почуває себе вже не дуже комфортно, пропандист звернув увагу не на саму історію, а на методи лікування, які, вочевидь, скоро застосують і до таких, як він. Давайте процитуємо. Кстаті, нашому Мінздраву наверняка понравиться це заболівання. Можна і в поліклініках лічити, і в Госдумі про нього розказувати. Удобно, кінець цитати. Ну і не можу сказати, що він не правий, адже ідею того, що всіх, хто не підходить під консервативні рамки псевдотрадиційної і ще більш псевдохристиянської країни, назвати хворими і лікувати за допомогою психіатрів, на Росії підхватять тільки так: О, так от нараз при тому, всьому, що відбувається в Росії, а саме тотальне пригнічення волі людей, повна диктатура і тоталітаризм, постійна брехня, перекручування інформації і тонни фейків. Верхівка і вдохновитель усіх цих процесів взявся давати настанову про правду. Бункерний нагадав, що правда це найсильніша зброя проти брехні. Це він, якщо що, не про Скабєву і не про Соловйова. Ні, це він, звісно, про західну пропаганду. Давайте процитуємо, щоб ви були певні, що я не брешу. Ви сказали, що ми говоримо правду постійно. Ну, напевно, це саме. Острое оружие против лжи и пропитано это ложью пропаганды. Везде закрывают, по сути, единственный информационный ресурс, направленный на западную аудиторию. Это Russia Today. Везде закрывают. Препятствия чинят. Боятся правды. Кинет цитаты. Саме через то, что Россия – единая страна, которая несет в свет правду ничего, кроме правды, в всех цивилизованных странах заброняют Симоньянская Russia Today. Але пояснення, як завжди, на поверхні: весь світ проти Росії. І далі нічого пояснювати російському слухачеві не обов'язково. Що там по фейкам? Що там по достовірності інформації, що там до повної політизації всього контенту, звісно, який працює виключно на руку Путіна? Про те, що всі вільні медіа в Росії закрили, я взагалі мовчу: це напевно через те, що правди ніде діти. Про те, що в Росії, а не десь там, забороняють називати війну війною і дають за це фізичні терміни. Про те, що росіяни не можуть навіть лайк поставити на дописі, який вважає правильним, тому що завтра за ним просто приїдуть? Ось це в розумінні Путіна країна, яка очолює правду в усіх її проявах. Мені просто тут більше нічого додати. Чому з цієї Росії тоді тікають навіть особисто довірені люди Путіна? Немає відповіді на це запитання. Чому пропандисти Першого каналу їздять на відпочинок не в Крим через супер захищений міст, а в Італію? Як думаєте? Чому Сімбай, яка раніше була довірною особою самого Путіна на президентських виборах, на секундочку, згодом входила, входила до складу робочої групи щодо скандальних поправок в Конституцію. Ну і наостанок отримала від Шойгу звання майора. Так от тепер тишком нишком втекла в Іспанію жити на Тенеріфе і заявила, що що вона чоловік міра. Це цитата. А що з Росією не так? Вона ані страна міра? Чи то не про той мір взагалі йде мова, та і суть навіть не в цьому насправді, а в тому, що це просто контрольний голову Путіна. Дворазова олімпійська чемпіонка, жива ікона спорту, просто послала диктатора його режим, усі отримані кремлівські регалії і звання. А цього добра, так би мовити, вона назбирала дійсно дуже багато. Я скажу, тим ефективніше виглядає її зречення, чи як голосять пропагандисти її зрада. Саме тому режим Путіна і видав такий безпорадний крик болю. Так, і Зіньбаєва не наважилася послати Путіна прямо в обличчя. Вона сховалася за незрозумілим чоловік міра. Проте факт лишається фактом. Вона втекла для режиму, який намагається виглядати благополучним. Це дуже серйозний удар. Ось так, друзі, на сьогодні у нас все. Ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж можете нам у цьому допомогти, і ми будемо вам дуже вдячні. Підпишіться, будь ласка, на фабрику новин, поставте лайк цьому випуску і залиште власний свій коментар щодо того, як вам. Цей випуск нам дуже цікаво чути вашу думку. Всі коментарі особисто читаю. Побачимось.